reagieren kannst. Ромашка шукає мишей. Ромашка дуже любить шукати мишей. Ромашка. Ромашка. Привіт, любі глядачі та підписчики на Ютубі. І сьогодні особливий випуск, особливе відео, тому що я хочу показати вам свою екс-собаку. Тобто собаку, яка була моєю в минулому, і яка зараз в моєму серці, так, але, на жаль, не в моєму житті. І на це є свої причини, reasons, причини. По-перше, у мене не було свого місця, тому що я живу на зйомній квартирі, так, у зйомному будинку. І моя орендодавиця, так, my landlord, орендодавиця, вона не схотіла, щоб я мала собаку. Так, вона не хоче, так, не хотіла, щоб я мала собаку, тому що, на жаль, вона була дуже молода, дуже маленька. Їй було приблизно 6 місяців, коли я приїхала в Німеччину. І моя орендодавиця через декілька тижнів помітила, що моя собака, коли вона сама, коли вона одна, вона дуже сумує і починає робити погані речі, bad things, погані речі. Наприклад, вона ходить в туалет на ковер, on the carpet, так, або вона починає дуже голосно скавуліти, howling, скавуліти, гавкотіти, і тому я була вимушена, so I was forced to, я була вимушена віддати свою собаку до іншої сім'ї, до іншої господарки, так. І, звичайно, мені було дуже-дуже важко, і я до останнього, till the last moment, до останнього моменту я відтягувала, postponed, відтягувала цей момент підписування контракту для передачі собаки іншому володарю. Володар is owner. Я відтягувала цей момент підпису контракту для передачі моєї собаки іншому володарю, тому що я дуже не хотіла цього. Моє серце розривалося, так? Серце розривається – це вислів, який означає I felt heart broke, так? Серце розривається, or my heart was tearing apart. Моє серце розривалося, і мені було важко, дуже важко. І навіть зараз все одно мені дуже важко бачити її і знати, що вона
не зі мною, що я, на жаль, не можу мати її в своєму житті. Cannot have her in my life. На жаль. Ось. Але зараз їй 2,5 роки. Тобто пройшло вже 2 роки з того моменту, коли я її останній раз мала. І here attention. Last time we say останній раз and not останній час. Тож ми використовуємо раз for when we use last time or first time. Перший, останній раз. Отож, зараз вона вже звикла до своєї сім'ї і виглядає дуже щасливою. І я дуже-дуже рада. Щаслива is happy. Тож вона виглядає щасливою. І це для мене найголовніше. The most important. Комари мене з'їдають живою. They eat me alive, the mosquitoes. Але я дуже хочу записати це коротке відео. Ось. І головна причина того, що я віддала собаку, було моє переконання, що якщо вона залишиться, переконання is conviction, що якщо вона залишиться, то вона буде дуже самотня і нещасна, тому що я навчаюся в коледжі, і це означає, що вона б була сама 7-8 годин щодня, 5 разів на тиждень. І, звичайно, вона б могла бути з моєю орендодавицею, але на той момент вона була маленька, і їй було півроку, і вона не могла бути сама без мене. Вона дуже скавуліла, дуже плакала. So she cried, the dog, it cried for me, за мною, or after me. І тому за нею треба було піклуватися, take care of, піклуватися. І моя орендодавиця, вона вже стара жінка, і вона вже не могла це робити, або не хотіла. Не могла, не хотіла. І я знаю, що найголовніше, що моїй собаці зараз добре. І це дійсно мене заспокоює. Спокій is peace, заспокоюватись, to calm down someone or something. Тож мене це заспокоює. І, звичайно, коли любиш когось або щось, то найважливіше це, щоб цій людині або цій тварині, або рослині, або речі, this thing, неважливо що, але щоб цій душі, так, this soul, було добре, і щоб вона була щаслива і жила добрим життям. І це важливіше, ніж бути разом навіть. Тож бувають в житті ситуації, бувають ситуації, коли любити означає відпустити. І це дуже так гірка і солодка водночас правда. So it's a bittersweet truth that to love someone you need to let someone go. Sometimes it's the case. І це випадок з моєю собакою, так, що якщо я її люблю, а я її дуже люблю, то я маю її відпустити. Attention in this case, when we say маю, it means to have, так, мати, але також, but also it means to
have to or to must, так? Тож I have to let her go, я маю її відпустити. Or I have a dog and I have to let her go. Я маю собаку і я маю її відпустити. Я маю собаку і я маю її відпустити. І я дуже сподіваюся, що прийде час в майбутньому, коли я матиму своє житло. Attention, the future tense. Матиму, will have. Коли я матиму своє житло. Житло is a accommodation or place to live. Житло. Я не знаю, як воно буде виглядати. Я не знаю, я не знаю своє майбутнє, але я дуже сподіваюся, що колись я зможу завести собаку. Тож заводити тварину або заводити собаку – це означає to get a dog or to get an animal. Заводити. Слово заводити означає to turn on, але в цьому випадку воно означає to get an animal, завести тварину. Тож я сподіваюся, що одного дня я матиму ресурси і можливість завести собаку, тому що я дуже-дуже полюбила собак з того часу, як я вперше завела собі собаку, Ромашку. Так, це її ім'я, до речі. Мою собаку звати Ромашка. І я дуже люблю ці квіти. Це також улюблені квіти моєї мами, Ромашки. Це такі білі квіти з жовтим центром, з жовтою серединкою. І у нас є таке ще повір'я, this belief, що ми беремо ромашку і рахуємо, відриваємо пелюстки, the petals, пелюстки, і рахуємо любить, не любить, любить, не любить. Maybe you know, perhaps you know this ritual or just superstition. Цей ритуал, або цей так, я забула слово superstition по-українськи зараз, але так, я дуже люблю квіти, люблю ромашки, і я дуже люблю свою собаку, і вона завжди в моєму серці, навіть якщо вона не поряд. Але я дуже часто про неї думаю. Наприклад, коли я гуляю в лісі, і коли я бачу людину з собакою, то я автоматично згадую ромашку, і мені часто сумно від цього. I feel sad, мені сумно. До речі, by the way, it's interesting construction in Ukrainian. It's different than in English. When we say I'm sad, we say мені сумно, and we don't say я сумний або я сумна. Although we can say it also. Я сумна, або я сумую, або мені сумно. Тож, якщо ви знаєте німецьку, то по-німецьки, наприклад, ми кажемо mir ist kalt, так? Мені холодно. І по-англійськи це I'm cold, так? Тобто використовуємо різні конструкції, так? В цьому випадку, in this case, в цьому випадку німецька схожа з українською, так? Mir ist kalt і мені холодно. Це, в принципі, ідентичні конструкції, вирази, так? Sayings.
Хочу ще розповісти дуже смішну і дуже незручну ситуацію. Зручний, comfortable, тож ви розумієте, що таке незручний. Незручний стілець, наприклад, або незручний одяг. Отож, коли ми гуляли з Сарою та з Ромашкою в лісі, то Ромашка в один прекрасний момент, in one wonderful moment, захотіла прийняти лісову ванну. Genau. Und ich habe kein Handtuch im Auto. Super. Ja, und jetzt wird sie kommen kuscheln. Ja, genau. І тоді я дуже була шокована, тому що я не могла після цього її обнімати, бо вона була брудна і мокра. Dirty and wet. Брудна і мокра. І я дуже розізлилася. I got very angry. І я дуже засмутилася. And very sad. І мені після цього не приносило задоволення деякий час прогулянка з Ромашкою і Сарою. Приносити задоволення означає to receive pleasure or to have fun. Приносити задоволення. Наприклад, мені приносить задоволення вивчення мов. Отож, мені не приносило задоволення гуляти з Ромашкою і Сарою деякий час, sometime, але потім все-таки мені це приносило задоволення, і після цього ми продовжили прогулянку, і я розбулася, тобто я зняла свої черевики і свої шкарпетки, і тому що я не хотіла, щоб вони забруднилися. Бруд означає dirt. Забруднитися або забруднити щось is to get something dirty. Забруднитися означає to get dirty. Тож я не хотіла, щоб мої шкарпетки і моє взуття забруднилися. І я після цього йшла на босу ногу, так, босіком, barefoot. І я не впевнена, чи слово босіком українське, чи воно трохи слово калька. Слово калька означає, що це слово піддалося впливу русифікації, так, впливу російської мови, вплив із influence. Тож калька – це або суржик, так? Ви розумієте, це коли українська змішалася, так, з російською мовою, і деякі слова люди почали вживати, так, суміш мов, так? Тож я не впевнена, якщо ви знаєте краще слово, ніж так, те, що я назвала, то пишіть в коментарях. Ось. І мене вже дійсно заїдають комари. І зараз, до речі, в лісі, після того, як пройшов сильний дощ декілька тижнів тому, some weeks ago, декілька тижнів тому пройшов сильний дощ, і тепер в лісі дуже багато багнюки. Або багна. Багно означає dirt or mud, багно, або багнюка.
і зараз дуже багато багнюки в лісі, тому я на босу ногу. Але мені це подобається, тому що на вулиці тепло, по-перше, і я дуже люблю відчувати дотик землі. Дотик означає touch, дотик землі, і мені подобається відчувати природу також через ступні, through the feet, through the soles. My soul feels through the soles. Моя душа відчуває через ступні. Ось тому зараз в Німеччині дуже потепліло. Got really warm. Дуже потепліло. Тепло is warmth. І зараз дуже на вулиці тепло, тобто потепліло. І за останній тиждень з 7 градусів тепер стало 27 градусів сьогодні. І це дуже спекотно. It's very hot. Дуже спекотно. Спека означає heat. Тож на вулиці дуже спекотно, і я сьогодні ховалася в своїй кімнаті під час спекотних годин. Десь час година, 2-3 години дня, або 13, 14, 15 години дня. І тому що було дуже спекотно. Ховатися означає to hide, тож я ховалася так від спеки. Отож, це все комарі, які літають. І вони дуже голодні за зиму. І вони дуже полюбляють мене їсти, пити мою кров. Тому що, напевно, я для них дуже смачна. Тому, на жаль, сидіти в лісі на одному місці дуже іноді неприємно, бо комарі весь час кусають, намагаються укусити. Зараз я йду додому, тому що є ліміт, скільки комарі можуть мене кусати, бо вони не можуть кусати мене безкінечно, endless, безкінечно. Кінець означає end, тож є ліміт тому, скільки вони можуть мене кусати. Я можу терпіти. Терпіти означає to bear or to kind of hold through this or yes. Терпіти, наприклад, коли щось дуже болить, то щоб можна терпіти, так, а можна приймати таблетки від болю. Так? Наприклад, якщо болить голова, то можна терпіти або можна приймати таблетку від головного болю, headache. Але, на жаль, немає таблетки від комарів, тому єдине, що допомагає від комарів зараз, це піти додому, тому що я не люблю ніякі креми від комарів, я взагалі не люблю креми дуже сильно, лише на руки. Ось тому я тікаю від комарів дуже швидко.
Отож, я сподіваюся, що тобі було цікаво дивитися це відео, любий глядач. Якщо в тебе є запитання, пиши, не соромся, don't be shy, пиши в коментарях. А я буду вже рухатися далі, тому що комари вже потроху мене загризли. І я думаю, що я сказала все найголовніше, що хотіла сказати. А саме те, що якщо любиш, то відпусти. Ось такий меседж цього відео, таке повідомлення, така мудрість життя. І бажаю тобі гарного тижня. І якщо ще не підписався, підписуйся абонуйся на канал, тому що я буду і надалі завантажувати регулярні відео. І я сподіваюся, що ти зможеш вивчати українську ось таким от способом, так? І якщо ти хочеш, можеш мене підтримати на Патреоні. Тож дякую і до наступного разу. Па-па!